Без гарячої води майже місяць. З 1 і до 23 серпня вінницькі тепловики призупинять централізовану подачу гарячої води в домівки вінничан. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив перший заступник міського голови Володимир Кістіон. Посадовець каже, рішення влади непросте і непопулярне. Утім, вимушене, адже якщо не зекономити зараз, взимку доведеться мерзнути. Дефіцит газу в державі сьогодні становить 7 мільярдів кубів. Скільки блакитного палива нам треба зекономити – далі у сюжеті. Зменшити споживання газу на третину мають вінничани, аби не мерзнути взимку. Економити доведеться щонайменше до кінця року, аби загалом заощадити 44 мільйони кубів. 4 мільйона кубів газу на місяць для виробництва гарячого водопостачання для нашого міста. Тобто, якщо ми, в принципі, прийняли таке рішення із 1 серпня по 23, як ми припинимо гаряче водопостачання, то в нас ми зменшимо споживання як мінімум на 3,5 мільйона метрів кубічних газу для підприємств, які здійснюють гаряче водопостачання на території нашого міста. Ще 8 мільйонів планують зекономити, максимально відтягнувши початок опалювального сезону. А коли той таки почнеться, думають прогрівати приміщення не до традиційних 18, а до 16 градусів. Ми не виключаємо, що ми, в принципі, будемо звертатися до наших мешканців, що на декілька градусів ми зменшимо температуру на гарячій води. Роблять чиновники ставку і на модернізацію та реконструкцію котелень. Очікують, що вдасться заощадити ще 30 мільйонів кубів газу. Вода потече. Про відключення гарячої води майже на місяць вінничанка Ірина дізналась від нашої знімальної групи. Мати двох дітей від новини, м'яко кажучи, не в захваті, але потерпіти готова. Я думаю, в кожній господині знайдеться на кухні велика 10-літрова кастрюля, в якій можна підігріти води. Я думаю, це буде гарна альтернатива. Як без гарячої? Холодною ми ж нічого не будемо робити. І не митися, і нічого. Не знаю. Я до цього негативно ставлюся. Крок вимушений, говорить перший заступник міського голови Володимир Кістіон. І просить городян із розумінням поставитися до відключення гарячої води. Адже на кону тепло в домівках взимку. Встановлювати ж індивідуальне опалення не радить. Каже, економити вдасться лише за умови, якщо весь будинок перейде на автономку. Тому що буде збільшуватись на споживання за рахунок того індивідуума або фізичної особи, яка поставила індивідуальний котел. А також необхідно буде на цей будинок подавати централізоване тепло по тих же мережах з тими же втратами. У четвер на засіданні виконкому мають створити антикризовий штаб. До нього, окрім керманичів міста, увійдуть і очільники теплопостачальних організацій. Для кожного підприємства затвердять свій об'єм блакитного палива, який доведеться заощадити. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».